Доброго вечора, ми з України. Сьогодні 28 квітня, п'ятниця. Це підсумки дня в Маріуполі. Мене звуть Анна Романенко, я головна редакторка маріупольського сайту 0629.com.ua. Я розповідаю про життя окупованого Маріуполя, а також про події, пов'язані з нашим містом за межами окупації. Якщо вам цікава ця інформація, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, поширюйте це відео. Ми будемо дуже вдячні вам за допомогу в нашій роботі. Днями в Дніпрі пройшов черговий захід щодо обговорення проєкту відновлення Маріуполя «Маріуполь Реборн». Нагадаю, що цей проєкт запроваджений за ініціативою маріупольської міської влади восени минулого року. В Києві відбулася презентація, там вже відбулося перше обговорення, потім це в Дніпрі вже третя зустріч. Днями буде в Кривому Розі. Взагалі мерія каже, що організує такі заходи у всіх містах, де є компактні великі громади маріупольців на території контрольованої України. Ну от ми вирішили побувати на тому заході, не як журналісти, зареєструватися, весь цей процес пройти як звичайна людина, звичайний маріупольець, і потрапити, і почути, про що кажуть люди, про що, що їх хвилює, про що вони мріють, що їх бентежить, і зробити певні висновки. І головне питання, яке ми шукали, а взагалі чи варто зараз говорити про те, що буде у відновленому Маріуполі, якщо ми зараз взагалі не знаємо, коли він буде окупований, як, в якому стані буде місто після того, як воно повернеться під контроль України. І саме це питання фасилітатори, це незалежна компанія із Києва, які все проводили там все і контролювали всі процеси обговорення. От саме ці питання вони також ставили маріупольцям. Чесно кажучи, у мене були певні побоювання щодо учасників таких заходів, бо є певна недовіра до міської влади, і якщо вона організує захід, так було раніше в Маріуполі, то, як правило, наганяє туди лояльних до себе людей. І такі побоювання були і тут, у Дніпрі. Проте я побачила декілька десятків абсолютно незнайомих мені людей, які були не тільки з Дніпра, а і з Кам'янського, і з Павлограду приїхали люди. Всі вони є отримувачами гуманітарної допомоги в центрах «Я Маріуполь Дніпро», саме через ці центри вони дізналися про те, що такий захід відбувається. Люди мали дуже різні думки, і вони, що мені було приємно і цікаво, не боялися про це говорити вслух, всі ці доповіді, висловлення були, звісно, анонімними, ставили і гострі питання до влади, наприклад, чи має влада намір робити висновки над власними помилками, які вона наробила напередодні війни, що буде з містом далі. Але і дуже різні висловлювання були щодо потреб, проблем, які мають бути вирішені першочергове. Але от у чому люди всі були єдині, так це от в тому, які мають бути умови для того, щоб люди захотіли повертатися в Маріуполь. Перше, звісно, і найголовніше – це безпека. Друге, те, що частіше за все називали, це, звісно, проблема житла. Третє – робота. І четверте, але для багатьох людей, хто був на зустрічі, це взагалі найголовніше, це Маріуполь має бути українським містом. Звучали і дуже радикальні вимоги щодо, наприклад, використання української мови. Люди казали, були такі думки, що взагалі місто має переходити на українську мову, інакше всі ці розмови про безпеку, роботу, все, вони втрачають сенс. Ми завжди будемо під загрозою повторної окупації. Казали про те, що культура українська важливіша за фонтани. І все це обговорювалося, деякі питання досить гаряче обговорювалися, але це було не конфліктно, і відчувалося, що самі люди
дуже зацікавлені в тому, щоб вести такий діалог. Можливо, їм просто було цікаво побачити один одного, можливо, їм було поспілкуватися і поговорити з тими, хто розуміє їх, їхній біль, так само, як і вони самі. Але це точно був захід серед, знаєте, таких споріднених людей. І різні думки щодо того, наприклад, щодо конкретних речей, наприклад, чи має бути театр відновленим як театр, чи там має бути меморіал. Чи варто відновлювати Маріуполь в тому вигляді, в якому він був раніше до початку повномасштабної війни, чи це буде постійний біль і краще будувати десь поруч новий Маріуполь, а той залишити як меморіал. Єдиної думки щодо цих важливих питань немає. І взагалі під час обговорення було дуже мало конкретики і дуже багато таких загальних якихось думок, емоційних висловлювань. І я розумію, чому. Бо яка може бути конкретика, коли ми не знаємо двох базових речей? Перше – це коли буде звільнений Маріуполь, і друге – в якому стані він буде після повторних бойових дій. Це дуже важливо, без цього неможливе планування. Але що я хочу зазначити від себе, от висловити свою власну думку і дати відповідь на питання, чи варто вже сьогодні говорити про відновлення Маріуполя. Я особисто вважаю, що варто. І ось чому. Є дуже-дуже яскравий приклад, який дає відповідь на питання, чому ми маємо говорити зараз і планувати своє повернення. На цьому тижні був введений до ладу, заселений перший соціальний гуртожиток для маріупольських переселенців. Люди отримали ключі, які вони чекали півроку, а взагалі-то після початку окупації минув вже рік. Ось за рік міська влада Маріуполя спромоглась відкрити перший гуртожиток для переселенців на 35 людей. В цей же час окупаційна влада Російської Федерації відкрила як мінімум 4 або 5 гуртожитків в окупованому Маріуполі. В чому різниця? На території окупації діє диктатура. Там немає ніяких демократичних інститутів, там є наказ, і всі, як солдати, його виконують, не обговорюючи. Така система дає швидкі відповіді на питання, швидке рішення проблем. Ці рішення неякісні, бо житло, яке, от, там, тимчасове, ті гуртожитки, які вони давали людям, воно неякісне. Гарячої води нема, електрику вимкнути не можна, кухоню людей нема, тобто ніяке, але воно якось вирішується. Демократичні процедури, вони дуже довгі. Ці тендерні процедури, узгодження з Міністерством освіти, з муніципалітетами міст присутності Маріупольської громади, все це дуже складні процеси, які дуже затягують час. І в результаті, там, де диктаторська влада дає швидкі, хоча й неякісні рішення, демократична влада дає якісні, але дуже-дуже довгі рішення. Так от у нас того часу не буде. Коли ми повернемось в деокупований Маріуполь, люди, і ті, які за межами міста, і ті, які потерпають всередині окупації, вони будуть потребувати швидких рішень для швидкого покращення житла. І якщо маріупольська влада увійде, і взагалі українська влада, так скажемо, повернеться в місто з готовими конкретними рішеннями, проектами, наработками, що дозволить дуже швидко вирішувати проблеми, нагальні проблеми життєзабезпечення людей, то це і буде показник ефективності української влади і демократичної влади. Ось чому я вважаю, незалежно від того, як ми ставимося до діючої влади, чи хочемо ми зміни, чи хочемо ми військову адміністрацію, ми маємо бути залученими в процес підготовки до відновлення Маріуполя. Не тому, що нам хтось подобається або ні, а тому, що ми хочемо блага, щастя для свого рідного міста. Ми хочемо бути
такими двигунами для того, щоб це місто розквітало і поверталось до життя. Ось це така моя думка. Пишіть, що думаєте з цього приводу ви. Дуже вдячна вам взагалі за всі ваші думки, які ви пишете в коментарях. Всі ці думки читаю, деякі буду використовувати в роботі. Дуже вдячна, дякую, що слухали. До побачення.